Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Вчора о 18-й годині на сайті Українського центру оцінювання якості освіти завершилась реєстрація для участі у сертифікації вчителів початкових класів. Від Тернопільської області подали заяви 34 особи при квоті 34, повідомив заступник директора Тернопільського інституту післядипломної освіти з питань ЗНО і моніторингу якості освіти Юрій Шайнюк. Найбільша квота реєстраційних карток заяв була у Львівській області – 71, і ця квота теж повністю заповнена. Найменша квота у Сумській області – 24, і там подали 24 заяви, повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Зазначу, реєстрація на сертифікацію вчителів початкових класів – пілотний проект, і участь у ньому добровільна. Кожен, хто пройде реєстрацію, отримає відповідний сертифікат і зможе зарахувати успішне проходження сертифікації замість атестації з підвищенням на одну кваліфікаційну категорію та отримати 20% надбавки до заробітної плати, розповіла міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Сьогодні о 12-й годині на критих кортах у парку Національного відродження у Тернополі розпочнуться всеукраїнське змагання з тенісу «Зимовий Тернопіль». 50 спортсменів з 7 міст України змагатимуться у двох вікових категоріях – з 6 до 8 років і з 9 до 10 років. Змагання проходитимуть на трьох кортах протягом двох днів – 2 та 3 лютого, повідомив організатор змагань Остап Гевко. Проходить всеукраїнський тенісний турнір під егідою Федерації тенісу України «Зимовий Тернопіль». Беруть участь дітки в двох вікових категоріях – до 8 років та до 10 років. Турнір є представницьким, в ньому приймає участь біля 50 дітей з різних областей України. Це Хмельницького, Львова, Івано-Франківська, Чернівців, Рівного, Тернополя. Ну і з міста Києва. Почесним гостем турніру є Наталя Володимирівна Бондаренко, мама багаторазових переможниць міжнародних турнірів сестер Бондаренко. Запрошуємо всіх відвідати турнір, який проходить на наших кортах у парку Національного відродження. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, вранці слабкий туман, впродовж дня опади у вигляді снігу з дощем, на дорогах ожеледиться. Вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вранці від 1 градуса морозу до 0 і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 2-3 градусів вище 0. Якою буде погода завтра? Телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. 3 лютого хмарно та з проясненнями. Вночі місцями, вдень по всій території чекаємо опади у вигляді дощу. На дорогах ожеледиться. Південно-східний з переходом на північно-східний вітер 3-8 метрів за секунду. І температурні показники нічні становитимуть 0,5 градусів тепла, вдень 2-7 тепла. І на цьому у мене все. Побачимось з вами у наступному випуску новин. Дочекайтеся.